Вітаю вас, шановні глядачі. Для проєкту «Знай більше» я розповім і розкрию дуже цікаву тему – перемовини. Є декілька можливостей розмовляти красиво, гарно і завжди з результатом для обох сторін. Тому, будь ласка, дивіться, слухайте і вчитесь говорити корисно. Розмову можна навчитися вести з любою людиною, якщо ви дійсно в неї зацікавлені. І ваш завжди вибір, по якому курсу ви підете. Ви підете агресивно, з нападками, але очікуйте там такого ж самого наїзду. Да? Чи ви підете в партнерстві, будете пропонувати те, що буде приносити результат і там, тобто мати розмову в плані він-він, победа, победа, победа. Всі виграють. Чи ви будете просто тими, хто говорить вже те, що добре розуміє, не очікуючи ніякого результату для себе, але завжди віддаючи результат іншому. Це ваш вибір. Кожного разу, коли ви з кимось починаєте сваритися, це ваш вибір. Коли ви починаєте злитися на себе, це ваш вибір. У вас завжди є вибір для того, щоб зробити ситуацію життєво набагато кращою, ніж ви маєте її насправді. Завжди є вибір. Але, на жаль, іноді цей вибір уходить в сторону «зроблю як звик» чи «зроблю як проще». Згідні? Ай, мені проще самою прибрати, чим навчити то робити ту дитину. Так? Так. А потім ми починаємо злитися на себе, а я посадив її на шию, а потім злимося на ту дитину, а що ти, в тебе руки не з того місця ростуть, ти все робиш не так, ти все робиш неправильно. І в ітогі немає тої радості життя від друга, яка має бути, бо ми раді радості живемо. Раді того варто вчитися правильно розмовляти, правильно вести розмову, доносити свої думки таким чином, щоб вас почули. Не крик вас чули, а ваші думки, ваші аргументи, ваше вміння бути людиною. Бо заради того нам Бог дав життя. Бо це є те, чому треба і варто навчатися кожного дня. Скільки б років не було людині? А у вас це є ще до того ж, які ви будете мати стосунки з вашими рідними. Які наслідки саме в житті людини, вашої любимої, рідної, ваших дітей, онуків, правнуків, залишиться ваш слід? Що ви її навчили в розмовних? Кричати? Не погоджуватись? Махати на все рукою? Причина-наслідкові зв'язки. Від того, що говоримо, як говоримо, про що говоримо, навіщо ми маємо в кінці то життя, котре маємо. Це усвідомлення має бути у кожного з нас. Тоді ми будемо приділяти увагу саме тому, що я кажу. А це дуже важливо, не менш важливо, ніж здоров'я. Бо звідси йде, як причинно-наслідковий зв'язок, це наш емоційний, психічний, а, відповідно, і фізичний стан. Якщо я спокійна цілий день, якщо я вмію працювати в різних манерах, да, перемовного процесу, то я завжди впевнена і спокійна. То тому варто навчатися. І так, далі ми робимо оцінку ситуацію. Оцінка. Оцінка ситуації. Що це значить? Це значить, ми дивимося, а в якому настрої наш співрозмовник? Може, не треба починати взагалі ту розмову? От. Тепло чи холодно? Може, холодна людина, мерзне, а ми зараз з нею, вона там вся дрожить, а я їй тут свою тему буду розповідати. Так? А є в нас час на ту розмову?
чи нема? Чи моя розмова має бути на півгодини, а у людини, з котрою я розмовляю, тільки 5-7 хвилин? Тобто ми оцінюємо ситуацію, в котрій ми проводимо переговори. І в цій, до речі, в цьому моменті дуже важливо оцінити себе також. А в мене добрий настрій, а мені не холодно, а все в мені там гаразд, я ні в чому не сумніваюся, все окей. І тоді вже, оцінивши і себе, і співрозмовника, починаєте вести той діалог, котрий має привести обох до результату. Далі. Треба подумати, а які я буду використовувати ресурси? Тобто, якщо ми кажемо тут аргументи потребують ресурсів. Аргументація. Що ви можете для того, щоб досягти вашої мети, привести як приклад, чи мати як якусь конкретну, там, наприклад, законодавчий кодекс про труд, да, по труду, там, кодекс законів уголовних, там, стаття та-така-та, там, відео конкретної там, ситуації, да, і так далі. Тобто, а яка у вас буде аргументація і які у вас ресурси під цю аргументацію? Бо я кажу, ми всі звикли просто говорити. І ніколи не думати, а чого ми поговорили, і просто так воно прийшло, чи навпаки, і там погано, і ходимо 3 дні, один з одним не розмовляємо. Саме тому, що ніхто не розглядає розмови навіть в родинах з тої позиції, що там має бути конструктив. Якщо ми оцінили це, то ми йдемо далі. Ми розробляємо з вами план. Тобто, спочатку я скажу це, потім я скажу це, потім я скажу це. Потім я задам, що, згадайте, питання. І якщо я отримую питання і мені треба надати відповідь, то значить в мене мають бути ці відповіді готові. Ви приблизно маєте знати, а які питання вам можуть задати. Що вам можуть сказати, що вас буде обурювати? Я стільки часу там говорив, а мене досі ніхто не зрозумів. От я стільки часу кажу, ви мене розумієте? Ну так. Да. Розумієте, це вже добре. Значить, не так все погано. Добре, значить, маєте план. І далі розробляємо саме головне – тактику. Тактика – це значить, а коли я буду показувати оце, говорити оце, де я буду збільшувати свій голос вверх, де я буду шепотати, де я вийду, де я зайду і так далі. Знаєте, як краще за все увагу до себе привлечь? Щось уронити і попросити підняти. Проста річ – це тактичні моменти. Якщо людина відвлеклася, то просто так уроніть ручку там, чи якийсь ще предмет, скажіть, ой, будь ласка, щось так, спина там, допоможи мені, будь ласка, підняти. І людина знову з вами. Це є тактичні прийоми в розмовах. І я вам зараз скажу, що одних з самих важливіших тактичних прийомів, котрі має використовувати кожна людина, котра хоче, щоб її почули. Ваш співрозмовник не має бути напроти вас. Він має бути завжди рядом з вами. І не де-небудь, а по ліву руку від вас. Тому що так, якщо він правша, якщо лівша, то тоді навпаки. Тому що наша підсвідомість так працює, наш мозк так працює. Таким чином, що людина, котра сидить зліва і дивиться на нас в правий бік, вона дивиться в майбутнє, їй там цікаво. А коли вона сидить справа від нас, вона дивиться в своє минуле.
І їй там скучно, грустно, бо там вже все пройшло. І тоді вона не так уважна, не так внимательна, як могла би бути. І половину з того, що ви хочете розповісти людині, котра сидить від вас по праву руку, вона не чує. Не тому, що вона не хоче, а тому, що так влаштований мозок. Це є тактичні речі, котрі знають хороші перемовники, що є моменти, коли має бути правильне світло, правильно розташоване крісло, що між вами має бути не менше, як 80 сантиметрів для того, щоб не порушувати власний простір один одного. А чому не поруч? Очі в очі – це конфронтація. Так. Якщо ви не цілуєтесь в той момент. Якщо це розмова, то це конфронтація. Зазвичай так розмовляють люди, котрі ведуть, будемо казати, такі рольові перемовини. Тобто це директор школи, учень, вчитель, учень, да? Там, начальник, підлеглий, да? І так далі. Тобто це є завжди показ авторитарності, якщо ви один проти одного. Зрозуміли, да? Якщо ви хочете отримати результати легко, то є, я кажу, тактики, котрі допомагають просто їх використовувати і отримувати результат легко. Саме тому, що багато речей працює на підсвідомості. Багато речей працює на користь нам і іншої людини, просто її треба знати. Зрозуміли? Коли ми знаємо, да, в якому, в якій стратегії ми думаємо, а в якій же тактиці, да? Тобто, якщо я вибрав агресивний американський тип переговорного процесу, то в мене буде, має підготовлені тактичні прийоми шантажу, тиску. В мене має бути така аргументація, котра підніме саме гірше, да, в людині. Тобто, я страх, жалість, там, волю ослаблю і так далі. Це не є, я кажу, добрий шлях, але ви маєте про це знати, тому що з вами так розмовляють. Якщо ви самі так не розмовляєте, то з вами так розмовляють. І ви маєте розуміти, хто перед вами. Угу. Коли ви розумієте, ви вже готові. І це вже не так болісно і не так бридко, тому що ви тут можете вже починати гратися. Тому так, давайте будемо казати, що є глобальний рівень перемовин, коли одна країна з іншою розмовляє. І це не значить, що не може бути та ж сама модель використана. Все те ж саме, тільки вже на великих площадках. Слідуючий такий підзаголовочок нашого сьогоднішнього заняття – це типологія переговорщиків. Типологія, тобто які типи переговорщиків. Ми знаємо вже типи переговорів, да? Американський, європейський і восточний. А зараз ми про типи перемовників поговоримо, які вони бувають. Я вам нарисувала шкалу, бачите, на? Почнемо з першого типу. Він називається, цей перший тип, вівця. Вівця. Це той перемовник, на кого діють страх. Того, котрого можна придавити. Хто боїться всього. Хто за все переживає. Тобто рівень емоцій зашкалює, повністю відсутня логіка. Угу. Чуть-чуть придавили, шантажнули, все, здався. Знаєте таке? Самі буваємо вівцями? Буваємо. Час від часу. Далі по шкалі піднімаємось потрохи. І це другий тип – віслюк. Оце вже в нас ближче до американського типу переговорщиків. Він давить, він наглий, він вимагає, він требує, він досить жорстко це все робить. Да?
Ми буваємо такими? Буваємо. Слідуючий тип по шкалі – це ліса. Лисиця. Лисиця вже попадає в нас квадрат позитивних емоцій і логіки. Що відрізняє лисицю? Лисиця – це актриса. Це театр одного актера. Це люди, котрі отримують задоволення від перемовного процесу. Вони кайфують. Самий яркий приклад лисиці в переговорах – це Остап Бендер. Да? От сам, він завжди досягав того, що він прагнув. За рахунок чого? За рахунок того, що він любу розмову превращав в маленький спектакль, де було цікаво всім. І йому в тому числі. Тобто це людина, котра отримує задоволення від процесу. Вона розумна, вона логічна, але вона грається. Вона може вийти з любої ситуації. Так. Це погано? Добре. Це добре. Це добре. Це добре. Так. І слідуючий тип переговорщика – найвищий рівень, коли емоції на низькому рівні, тобто не переживаєш, не приймаєшся, не нервуєшся. І разом з тим логіка дуже високий рівень має. І цей тип переговорщика – це сова. Мудра, спокійна, все виважено. Все логічно, все аргументовано. Тепер скажіть, будь ласка, з яким типом переговорщика вам особисто хотілося б мати справу? Совою. Совою. Чого? Мудра, виважена. Не нервується. Чому ми не такі постійно сови? Тому що ми не вміємо працювати з рівнем емоцій. Тому що ми забуваємо використовувати звичайну логіку. Тому що з цим треба працювати постійно. О, оце саме. Але вміти працювати. Розумієте, вміння працювати залежить від кожного з нас. Жоден талант не є талантом. У кожного з нас є той чи інший дар. Але в наших силах той дар розвинуто до такого рівня, щоб збирати цілі зали по стадіони і так далі. В будь-якому даруванні 90% – це праця над собою, це тренування, це постійна увага до того, що ти робиш, це дисципліна і багато інших речей, котрих нас робить успішними. Тому, якщо ще раз кажу, от дивіться, моє таке любимий такий приклад – це те, що ми кожного дня робимо сотні виборів. Вибір за нами. Що буде, як буде, завжди вибираємо ми. Це насправді, ніхто ніколи мені не докаже, що обставини вирішують щось в моєму житті. Ні. Це я вирішую, які обставини будуть круг мене. Розумієте? Тобто робіть просто правильний вибір. Якщо ви, вийдя звідси, виберете залишити, це ваш буде вибір, залишити так, як все було, і розмовляти так, як я розмовляв, то нічого не зміниться. Але якщо ви наполегливо будете йти за тими схемами, за розмовами, тренуватися, записувати себе час від часу на диктофон, слухати себе, навчитися слухати інших, почати задавати правильне питання до себе і співрозмовника, то ваш рівень через рік виросте настільки, що ви будете самі від себе мати величезне задоволення, як від співрозмовника. І це багато чого вартує. Багато чого. Бо ви помітили, да, що я заходжу, ви всі раді. Неспроста це.
Саме тому, що я вас бачу, я вас чую, я вас відчуваю, я до вас відношусь дуже великою повагою. Тому що я бачу, що ви стали робити в своєму житті, те, чого ви не робили раніше. Ви в колі тих, хто має спільну мету. Проживати вік свій цікаво. Отримувати задоволення від того життя. І я, коли це бачу, я бачу радість, я бачу зацікавленість. І тому я з радістю до вас іду і з радістю ще даю щось, що вам прибавить тої радості. І все це ви бачите також і відчуваєте також. Тому і радість, коли я приходжу, а не горе. Ой, Боже, Мухамедова прийшла, пішли звідси чимнайшвидше. Так? Ні. Саме це ви маєте отримувати серед тих, з ким ви спілкуєтесь кожного дня. Розуміння, як себе поводити з тим чи іншим типом людини, настроями і так далі, залежить на 100% від вас. Живу на емоціях чи більше розмовляю з логікою? Я мудра сова сьогодні, чи я вівця, чи я віслюк? Почніть контролювати те, що ви робите. Почніть покращувати це. І тоді ви отримаєте результат зовсім неочікуваний. Значить, ваша мета. Поставте собі мету на один рік. За рік стати з вівці совою. За один рік. Року для того вистачить, одного року вашого життя. Якщо ви почнете, ще раз кажу, контролювати те, що ви говорите. Для чого це робити? Для того, щоб мати завжди результат. Для себе і для того, з ким ви розмовляєте. Щастя буде? Буде. Радість буде? Буде. Заради того, ще раз повторюсь, живемо. Аргументи в перемовинах. І перше, що має бути тут, ідея чи по-іншому тезіс. Тобто одна тезісна фраза, котра буде підчеркувати, разі чого ми зараз будемо аргументувати свою правоту. І так, які бувають аргументи? Перше. Економічні. Відразу буду приводити приклади. Наприклад, позич мені, будь ласка, $100, я тобі поверну через 3 місяці 120. Це є економічний аргумент. Я зацікавила свого співрозмовника отримати прибуток завдяки тому, що він мені позичить. Другий аргумент – це особисті аргументи. Що це значить на тому ж прикладі? Позич мені, будь ласка, $100, ти ж мене добре знаєш, я завжди повертаю вчасно кошти. Третій аргумент – об'єктивні факти. І як приклад, позич мені $100, будь ласка, я тобі от покажу, в мене вже є 5 погашених розписок. Зрозуміли, так? Да? Тобто є об'єктивний факт, що людина 5 разів займала гроші, і є факт розписки, що вона їх погасила 5 разів. І вже до вас звертається 6-й. Це не факт, що ви її позичите. І слідуче. Законодавча аргументація. Закони напишу просто. По
Позич мені, будь ласка, $100. Я тобі напишу розписку в присутності двох твоїх друзів на законодавчому рівні, згідно статті такої-то, такої-то, пункту такого-то, ця розписка має юридичну силу в суді на випадок, якщо я тобі щось не поверну. В цій розписці я тобі ще додам такий пункт, що якщо я тобі вчасно не повертаю в ту дату гроші, ти можеш прийти до мене і забрати, наприклад, телевізор. Зрозуміли, да? Але я звернулася до законодавчої бази, закону. Як аргумент я використовую закони. Я часто, наприклад, роблю такі дзвінки зовсім незнайомим людям. І кажу, доброго дня, я є представник компанії, не буду називати, бо не можна по телебаченню. Я займаюся фінансовим консультуванням і соціальним захистом населення України. Ви знаєте, що у вас є, згідно статті 166 Податкового кодексу України, використати таке право, як податкова пільга. Людина може відкрити податковий кодекс, знайти 166 статтю і впевнитись, що я дійсно це кажу, і я звернулася до аргументації законодавчої. Людина мені каже, ні, не знаю. І тоді я кажу, приходьте до мене, я вам покажу, яким чином ви це можете використати для свого життя. І отримати до 100 тисяч гривень від держави за певний час. Згідні? Якщо я аргументую до законодавчої бази, то до мене що? Більш довіри. Тому що я апелюю до серйозних речей. Тому старайтеся час від часу в своїх аргументах використовувати саме закони. Але для того треба їх знати. Угу. І п'яте – це цінності, аргументація цінності. Позич мені, будь ласка, $100. Я дуже хочу допомогти одному онкохворому. У мене зараз немає грошей, але я знаю, що ти людина з великим серцем, що ти мені не відмовиш. Просто це моя сусідка, в неї важка ситуація, і мені дуже хочеться їй допомогти. Я їй також скажу, що ти маєш велику людяність і позичила ці гроші мені, щоб я віддала їй. А я коли зароблю, я тобі віддам. Це я звернулася до людської цінності. Я апелюю до цих цінностей, котрі є в кожному із нас. Доброта, жалість, співчуття і так далі. Бачите, я вам привела один приклад з позичанням $100. Але кожен раз я використовувала різні аргументи. Іноді в розмові треба використовувати всі. Якщо ви бачите, що якийсь у вас аргумент не спрацював, то значить ви маєте наводити інший. Інший до тих пір, поки ваш співрозмовник не скаже вам, так, я згоден, я тобі позичу $100. Ну і зазвичай, якщо ви правильно будете оцінювати ситуацію, є люди, до котрих з таким проханням взагалі не варто звертатися. Тому що чим в тої людини немає $100, чим вона в житті ніколи нікому не позичала і не позичить. Тому що скупа, жадна, закрита для всіх і так далі. Да? Скажіть, будь ласка, є у вас внутрі зараз як розмова з кимось, де ви можете вже привести якісь із цих аргументів, щоб отримати результат? Чи для тої людини, чи для себе? Є, на 100% є. Поперш за все, якщо річ йде про гроші і позику, то тут треба знати і слідувати таким речам. Перша річ. Не позичати ніколи більше тої суми, котру ви не боїтесь втратити. Тобто це не буде стосуватися рівня вашого життя. Наприклад, якщо ви комусь позичили 1000 гривень, і ви знаєте, що якщо вам не повернуть, і ви все буде йти далі добре, то ви можете позичити. Тобто, коли ви позичаєте, ви підсвідомо маєте
попрощатися з тими грошима і не чекати їх назад. Тобто, якщо ви комусь щось даєте, дайте від цього серця так, щоб воно вас не жало. Бо інакше від вас буде відніматися з іншої сторони, з якої. Розумієте? Якщо ви не маєте того бажання давати, краще навчитися говорити «ні». А «ні» навчитися говорити дуже легко. Сказати просту річ. Ти знаєш, я ніколи нікому в житті не позичав, і ти в цьому випадку теж не будеш виключенням. Не ображайся. Мене просили дуже хороші люди, але це мій життєвий принцип. Є такий спосіб сказати, є інший спосіб сказати. Задоволені би позичив, але зараз в мене цих грошей нема, і ще не скоро вони в мене з'являться для позики. Мені б самою прожити, чи самому. Да? Тобто, залежно від вашої життєвої ситуації, навчитись відмовляти. Це нормально. Казати «ні» людям – це нормально, якщо ви щось не хочете. Не ламайте себе. Не придумуйте щось, щоб бути перед кимось добреньким чи хорошеньким. Це неправда, це плохо, це погано з усіх сторін. Слідуючий пункт, коли ви комусь щось позичаєте. Навіть якщо це ваша рідна людина, зробіть це все ж таки через розписку. Використати той юридичний аспект при позичанні, щоб потім та людина не зробила здивованих очей і не сказала, ти мені позичав, коли таке було. Повірте мені, що на грошах розпадається немало родин. За мою практику фінансового консультанта 9-річну, я вже стільки всього начулась по справам судовим саме, да? Коли сестра і сестра судяться один з одним, мати з дочкою і так далі. Тобто рідні люди, до судових процесів доходять. Саме тому, що... Так, позичання грошей – це одна із самих складних тем переговорного процесу. Бо якщо вам треба гроші, вам треба, щоб вам позичили. А якщо у вас беруть гроші, вам треба знати, як відмовити, якщо ви не хочете давати. Да? Тому це тема цікава. Значить, розписка. Вона має бути підписана не тільки тим, кому ви позичаєте, чи в кого, але ще обов'язково по одному свідку бажано з двох сторін. В такої розписці обов'язково мають бути паспортні дані обох сторін. Адреса реєстрації обов'язково вказана. Сума цифрами і прописом обов'язково, щоб там не був дописан нолік, чи навпаки поставлений десь запіта. Займали 1000, поставили запіту, оказалось 100. Чи 10, так. Зрозуміли. Так? Слідуюча річ. В розписці обов'язково має бути вказаний термін повернення цих грошей. Тобто до якого числа буде повернута і яка сума повторно написана. Тобто якщо ви там позичаєте з відсотком, да, то значить це має бути вказано. Але у цього мають бути законодавчі наслідки. Відсоток оподатковується як ваш прибуток. Ви маєте з нього сплатити податки. Ну і дуже важливо, що ви кажете в той момент. Формулювання має бути такою, щоб у людини не було бажання відступати від того, щоб вам вчасно віддати ваші гроші. Я знаю, що ти дуже порядна і надійна людина, що ти ні в коєму разі мене не підведеш, і мені не прийдеться використовувати ту формальну бумажку, яку ми зараз з тобою зробили в суді. В цій фразі, що я сказала, прозвучала абсолютно вся аргументація. Тут були цінності, тут були закони, тут були об'єктивні факти, тут була особистість, тут є економічний аргумент. Одна фраза підчеркує все те, що про що я вам сьогодні казала вже більше як годину часу.